Ми щойно з Наталкою Яресько, міністром фінансів, повернулися з Сполучених Штатів Америки. Вже про цей візит інформували. Той рівень підтримки, який є в Сполучених Штатах Америки посеред вищого політичного істеблішменту США, починаючи з президента США, віце-президента, весь Білий будинок, Конгрес, Сенат, Міністерство енергетики, Міністерство фінансів США, Міністерство торгівлі Сполучених Штатів Америки, каже про те, що Україна на правильному шляху. І це вже, знаєте, це вже не наші слова. Після наших зустрічей були зроблені відповідні заяви і Білого будинку, і відповідних міністерств США, і Міжнародного валютного фонду про те, що ті реформи, які проводить Україна, складні, але вони правильні, Україна знаходиться на єдино правильному шляху. Успіхом і запорукою реформ у всіх кабінетах в Вашингтоні вважають політичну єдність і політичну відповідальність. Політичну єдність між президентом і урядом і політичну відповідальність всієї коаліції. На наступному пленарному тижні будуть розглядатися закони, які необхідні для того, щоб Україна далі поступово йшла шляхом реформ. І переконаний, що парламентська коаліція підтримає ці закони, так як ці закони є попередніми умовами для отримання наступного траншу Міжнародного валютного фонду в розмірі 1,7 мільярда доларів США. Нагадаю, що це закони, які стосуються підвищення незалежності Національного банку України. Це законодавство, яке дає можливість реформувати енергетичний сектор і навести порядок в фінансовій складовій Національної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз України». Ми декілька мали вже дискусій з нашими партнерами по коаліції і переконаний, що коаліція підтримує не тільки цих три закони, але й весь план реформ, який ми послідовно реалізовуємо з тією метою, щоб 2016 рік вже став роком економічного зростання.